викрадена брошка стародавнього роду. Особистість крадіїв невідома, хоча є свідки, які бачили проникнення людей в масках. То ми можемо організувати власне таємне розслідування. Це типу як ЦРУ? Непогані спецагенти. А ти знавець в конспірації. Я банкір, а не шпигун. Це панорамна стіна! І що? Ми тут всі як на долоні! Хлопці, не сваріться.